Сьогодні ми працюємо з танкістами 93-ї бригади «Холодний Яр». І тут розпитаємо хлопців, як вони тут воюють і який характер бойових дій. Танк у нас бойовий, як його називають у нас в батальйоні, це «Красуня». В кацапів у них кулемет винесений за башню і управління ручне. Тобто башню руками поворачуєш. А Т-64 – це більш такий досконалий. Там командир танка управляє знутрі. Так що для командира танка можна сказати, що Т-64 трошки краще. А от якщо ви запитаєте у механіка мого, то зрозуміло, що вертольотна турбіна – це не двигун Т-64. Ну, можна сказати, ми літаємо на танк, як на вертольоті. Такого точно нема ні в кого. Як ото кажуть, тільки в мене і Майкла Джексона. От этот щиток для захисту. У мене немає тут кулемета, навіть турелі немає куди ставити. І в мене не було нічого. Тобто спереді я був незахищений, їздив бронежилет. Свій бронежилет вішав, був захист. І оце ось зробив мій навідник Сергійко. Він сварщик, ну, на гражданці працює сварщиком. І він зварив оце такий захист мені. Так що такого нема ні в кого, точно. Ні на одному танку. Це ручна робота. Слава Україні! Героям слава! Головний сержант Трунік. Я. До мене. Так. Терпіння. Я вас вірю. Дякую, що витерпів. Я тобі вручаю. Дякую. Бережи себе. Це була операція така, ми знали цю вогневу позицію. Перед цим у нас була бойова операція по евакуації техніки з тої позиції. Танчик обдягнули, так? Так, дуже добре знали цю позицію, були там не раз. І це було, як говорять кляті москалі, діло техніки. Ми туди підскочили, наваляли. Сергійко молодець, Олег молодець. А я просто там на царському просто дивився, як вони працювали. Дуже добре відпрацювали. Це були пошкодження. Другий заход в Бахмут. Там осколки літали просто всюди. Вас захищає? Захищає, захищає. Лопата є. Без лопати нікуди. Звичайно. Кувалда. Все є. Так. Лопата, кувалда, молоток. Тонка назва понеділок. Важкий день. Кувалда так називається, так? Да. Понеділок, важкий день. У мене прадід був танкіст, дід танкіст, батько танкіст і я. Так що я танкіст 4-го покоління. Я думаю, що вже коли будуть мої діти виростуть, то вже будуть якісь літаючі танки. Збройні сили України продовжують демілітаризацію окупантів. Назавжди вивели зі строю вже понад 428 тисяч осіб. Як повідомляє Генштаб, тільки за минулу добу російське військо не дорахувалося 580 загарбників. По техніці втрати ворога такі. Мінус один танк. Втратили 11 бойових броньованих машин. А також 15 артилерійських систем росіян. По небу 34 ворожі безпілотники знищили. По автопарку 34 одиниці автомобільної техніки і автоцистерни, 3 одиниці спецтехніки. На березневих так званих виборах кремлівського диктатора голосують добровольці з легіону «Свобода Росії». Правда, в них бюлетені специфічні, і бійці записали відео, як вони обирають майбутнього президента. Дуже сподіваються, що їхній голос врахують. Відправляємо бюлетені на голосування. Надіюсь, попаде прямо на стол к Владимиру Владимировичу. Было бы очень неплохо,
потому что наша мина выбирает его. Давай в огонь, по***сне! Давай, давай, подарки заряжай! Росіяни ж тисячами тікають з Білгородщини. Більше 7 тисяч автомобілів виїхали з області і міста, а з Курська понад 600 машин. Це інформація від Легіону Свобода Росії. Російські добровольці закликають цивільних евакуйовуватися, тих, хто не встиг залишатися в укриттях. Повстанці оголосили новий гуманітарний коридор. Вогонь вони припинять вночі, і режим тиші триватиме від 21:00 дня сьогоднішнього до 7:00 завтра. А всі, хто не зможе скористатись гуманітарним коридором, добровольці закликають тоді не виходити на вулицю і уникати скупчень техніки. Вони нагадують про тактику путінських військ, які використовують мирне населення як живий щит. Вибухи на нафтопереробних заводах Росії не припиняються, і цього разу видовищними вогнями насолоджувались жителі Калузької області. Спочатку чули звуки прильоту дронів, потім уже вибух. Уражено НПЗ, він називається «Перший завод». Водночас місцеві так звані ЗМІ пишуть, що ППО знищила 4 безпілотники. Погрози недоречні. Президент Франції Еммануель Макрон відповів на ядерні залякування Москви. Каже, наявність ядерної зброї у Франції рятує від ескалації. Недоречно погрожувати, коли у нас є ядерна зброя. Я розмовляв з Путіним щоразу, коли це було необхідно. Він захопився репресіями та авторитарністю в своїй країні. І в останні роки вирішив бути дестабілізуючою силою. Насамперед, ми повинні почуватися захищеними, тому що ми – ядерна сила. У нас є доктрина. Коли мова заходить про атомну енергію, тут слід зауважити, що це інструмент безпеки. Він зобов'язує нас ніколи не піддаватися ескалації. Глава Пентагону приїде до Німеччини на наступне засідання у форматі «Рамштайн». Про це під час брифінгу повідомила його заступниця Сабріна Сінгх. Ллойд Остін і міністри оборони з 50 країн світу з'їдуться на 20-те засідання контактної групи «Рамштайн». Зустріч ця буде 19 березня. І там міністри обговорять подальшу допомогу Україні. За словами речниці, глава Пентагону підтвердить, що США та міжнародні партнери і надалі будуть підтримувати Україну і не дозволять їй зазнати поразки. Минула зустріч у форматі «Рамштайн» була 14 лютого. Через проблеми зі здоров'ям Ллойд Остін був вимушений доєднатись до засідання дистанційно. Видавав водія далекобійника, щоб шпигувати за українськими бойовими кораблями біля Одеського порту. Служба безпеки затримала поплічника кремлівських спецслужб і повідомила йому про підозру у державній зраді. Чоловік шукав, де базуються і куди переміщуються броньовані артилерійські катери Збройних сил. Зрадник заїжджав на територію портів на фурі, нібито забрати вантаж, і водночас фіксував розміщення кораблів. Росіяни чекали на ці розвіддання, щоб спланувати бойові операції. У ворожого агента було ще одне завдання. Він шпигував за сухопутними підрозділами Збройних сил на узбережжі Чорного моря. Тепер йому загрожує довічне.